Мої вітання. Лайв-студія на сьомому каналі продовжується. І найближчі дві години з вами я, Світлана Пенцова. Починаємо цю годину з освітнього процесу, з питань освіти. З нами на прямому зв'язку Анна Новосад, експертка, міністр освіти і науки України 2019-2020 років. Пані Анно, я вас вітаю. Доброго вечора. Вітаю вас також, вітаю слухачів. Так, я рада вас бачити, тож давайте поговоримо про освітній процес, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Знаємо новину про те, що з квітня, до прикладу, так, російські загарбники планували відновити навчальний процес у школах Мелітополя за російською програмою, за російськими підручниками і російською мовою. І у Мелітополі всі директори шкіл написали заяви на звільнення. Давайте прокоментуємо. І на цьому прикладі поговоримо про допомогу в освітньому процесі. Звичайно, зараз надзвичайно складний період, період такого максимального морального і, скоріш за все, дуже часто і фізичного тиску на педагогів, на учнів, на їхніх батьків, на тих територіях, які тимчасово є окупованими. І поки Збройні сили України відвоюють назад наші території, на мою думку, нам всім, державі, суспільству, необхідно зробити максимум, аби підтримати цих людей, наших героїчних людей, які живуть в Херсоні, в Новій Каховці, в Мелітополі, які виходять в Мелітополі, перепрошую, які виходять на протести, які відстоюють своє право жити вільно і жити у вільній Україні. І поки що там ще не поновлено власне Україну, так, поки там ще перебувають війська загарбників, окупантів, нам важливо показати і сказати людям, що конкретно ми для них робимо. І особливо це важливо для педагогів. І цей приклад Мелітополя, який ви навели, він дуже красномовний. Ось сьогодні мер Мелітополя повідомив, що чимало педагогів просто написали заяви на звільнення. Мені складно коментувати це з точки зору безпеки, тому що люди в кожному такому місті, містечку, селищі мають самостійно чи за рішенням, за рекомендаціями місцевої влади, якщо це не колаборанти, вони мають вирішувати, як їм діяти. Але я точно знаю, що держава Україна має створити максимум можливостей, альтернатив, аби таких людей підтримати і, зокрема, гарантувати їм те, що вони будуть отримувати заробітну плату, будуть отримувати матеріальну підтримку, допоки Збройні сили України не дійдуть до цих міст і не виб'ють окупантів. І власне, ну, таких механізмів може бути багато, але поки що ми, на жаль, їх не бачимо. І я, власне, через цей ефір хотіла би також звернутися і до Міністерства освіти України, до парламенту, якомога швидше такі рішення прийняти, незалежно від того, звільняються педагоги чи не звільняються, зробити все можливе, аби виплачувати їм заробітну плату. Наскільки я знаю від своїх колег у Міністерстві освіти, з якими я розмовляла днями, поки що зарплати вчителям там виплачуються, тобто ще працює банківська система, працює казначейство, але ми не розуміємо, як це буде, наприклад, через кілька тижнів, якщо там досі зберігатиметься окупація, і тому надзвичайно важливо запропонувати якісь альтернативи нашим педагогам, які там є. Але головне, як на мене, зараз дати їм чіткий меседж, що незалежно від того, яким буде ваше рішення, ми будемо вас підтримувати і ми будемо гарантувати вам те, що ви будете отримувати вашу заробітну плату і будете мати кошти для того, щоб жити. Угу. Анно, ви б закликали педагогів все ж провадити освітній навчальний процес дистанційно зараз? Зрозумійте мене правильно, я не можу нікого ні до чого закликати, тому що в кожному населеному пункті, який є під окупацією, дуже різна ситуація. І це завжди питання безпеки, і це питання відповідальності за життя людей. І я просто уявити не можу, під яким фізичним і моральним тиском перебувають там ці люди. Тому будь-які рекомендації когось з нас, окрім офіційної легітимної державної влади, є, як на мене, безвідповідальними. Але якщо є така можливість, якщо це не загрожує життю, я вважаю, що, звичайно, дистанційний навчальний процес має відбуватися дистанційно, за можливості. Усі учні, якщо, знову ж таки, дозволяє ситуація, і якщо є зв'язок, тому що дуже багатьох з цих
міст та містечок, селищ вже немає інтернету, немає зв'язку, так, тому тут про дистанційні форми навчання говорити просто складно, але якщо він ще десь зберігається і це можна організувати, це варто робити, звісно, аби учні були вдома і не наражалися на небезпеку. Але при цьому також, на мою думку, дуже важливо забезпечити можливість дистанційного навчання учнів, які проживають або які з цих територій в інших школах країни. Така система діяла останні 8 років для шкіл, які знаходились на тимчасово окупованій території в окремих районах Донецької та Луганської областей. Ці діти мали можливість доступу до дистанційного навчання у конкретних визначених школах на територіях, які підконтрольні Україні. І, власне, вони навчалися допомогою дистанційних технологій. Я вважаю, що такий чіткий перелік шкіл, які можуть зарахувати дітей, які тимчасово знаходяться на решті окупованих територій Херсонщини, на Сіверщині, на Луганщині, Донеччині і в інших містах такий перелік шкіл необхідно зробити, аби за можливості, я розумію, що це можливо буде можливість для, можливо, десятків, так, для, може і менше учнів, але все одно її варто зробити, аби батьки знали чіткий перелік тих шкіл, до яких можна зарахуватися дистанційно, і цей перелік шкіл, який функціонував з 2014 року, його необхідно, звісно, поновити. Але загалом, як на мене, поки що дуже не вистачає комунікації, не вистачає не просто слів підтримки людям, які педагогам, освітянам, які зараз перебувають в окупації, але і пропозиції конкретних механізмів, як ми їх будемо підтримувати. І вважаю, що найближчі дні це має бути наше спільне завдання, всіх, хто дотичний до освіти, такі пропозиції запропонувати міністерству, парламенту і їх врешті ухвалити і усілякими способами донести до наших людей на цих територіях, що бо ми їх не кидаємо, і що вони будуть максимально забезпечені по мірі того, наскільки це можливо, до приходу на наші території Збройних сил України. Війна, безумовно, зачепила і вищі навчальні заклади. Сьогодні з'явилася новина про те, що університет Каразіна приїжджає з Харкова, адже більшість корпусів цього вишу була знищена авіаударами і артобстрілами. Анно, на вашу думку, ось щодо вищих навчальних закладів, найкращий вихід для них – це все ж переїжджати чи як? Звичайно, такою швидкою реакцією має бути переїзд усіх тих усього викладацького складу, студентів, менеджменту у безпечніші місця за можливості перевезення якоїсь критичної інфраструктури, яка збереглася, перевезення документів. Але, звісно, останні кілька років, які ми провели пандемію, вони дозволили, скажімо так, підштовхнули всіх краще опанувати навички дистанційного навчання, і тому для багатьох університетів насправді організувати саме навчання буде менш складним. Ось тому тут мова йде, перш за все, про якісь заходи безпеки, і саме тому ці університети переїжджають. Щоб організувати дистанційний освітній процес, я думаю, в них є вже весь досвід, накопичений за ці роки. Я думаю, як тільки люди відчують себе в безпеці, трішки прийдуть в якийсь значно кращий психологічний стан, тому що я можу лише уявити, які жахи вони пережили в Харкові. Я думаю, ті університети, які переїдуть, вони швидко поновлять освітній процес для студентів. Анна, дуже вам вдячна за включення. Будь ласка, бережіть себе. Це дякую була вам. Анна Новосад, експертка з питань освіти, міністр освіти і науки України у 2019-2020 роках. Обговорили особливості освітнього процесу, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Далі, сьогодні відбулося засідання Верховної Ради. Виступала і президентка Європейського парламенту і були ухвалені важливі рішення. Подивимося. Друзі, всім привіт. Сьогодні було чергове засідання Верховної Ради України. От щойно воно закінчилося. Перше, що хотілося би сказати, сьогодні на відкритті засідання Верховної Ради виступала президентка Європейського парламенту Роберта.
Маргарита Мацола. Надзвичайно потужний був виступ. Основний, який посил, який був, це повна підтримка України. І три речі, які вона пообіцяла. Перше, це збільшення санкцій від Європейського Союзу. Друге, це прийняття України в Європейський Союз. Тобто це та наша мета, як вона сказала, буде в найближчий час досягнута. І третє, це підтримка українських біженців, які зараз в Європейському Союзі. Open Hearts, Open Home від Європейського Союзу. Те, про що заявила президентка Європейського парламенту. Так, сьогодні було прийнято багато різних законів. Я думаю, з приводу цього я зроблю окремий стрім. Надважливі закони. Це уточнення щодо мобілізації. Ми відкоригували закон. Можуть не мобілізовуватися родини, у яких є діти до 18 років і у яких чоловік і дружина військово зобов'язані. Тобто може служити хтось один. Також щодо військово зобов'язаних жінок, у яких є маленька дитина або які вагітні, вони також звільняються від мобілізації. Те, що сьогодні було прийнято. Також на законодавчому рівні ми закріпили те, про що вже давно казалося, це компенсація за танки, зброю, літаки, які воїни Російської Федерації можуть здати українській державі. Доволі суттєві суми, тому росіянам краще не гинути на нашій землі, а брати танк, літак, здаватися, отримувати кошти та захист. І ми це закріпили сьогодні в законі України. Надзвичайно важлива правильна річ. Сьогодні прийняли закон щодо соціальних гарантій для територіальної оборони, прирівняли їх до Збройних сил України. Надважливо, в першому читанні прийняли заборону політичних партій, деяких проросійських в першому читанні, а також в першому читанні заборону неонацистських символів, тобто це символи З і В, які російська окупаційна армія використовує для нападу на Україну і для всередині своєї пропаганди. Це коротко пронає основні речі, які прийняла Верховна Рада. Верховна Рада працює, депутати на місці, приймаємо закони для спільної перемоги. Також, до речі, в першому читанні було прийнято закон щодо компенсації майна пошкодженого в результаті російської агресії. В першому читанні такого пошкоджений будинок, квартира або повністю знищене ваше майно в дії, реєструйтесь, давайте всі дані. Скоро буде напрацьований до кінця законодавчий механізм щодо компенсації вам з вашого зруйнованого житла. Ну, а також ще один закон, який ми сьогодні прийняли, це про конфіскацію всього майна, яке є у власності Російської Федерації або громадян Російської Федерації, крім тих, які служать в теробороні Збройних силах України, і майна, яке є на території України. Слава Україні! Спільно всі працюємо заради перемоги. Отже, це було включення, яке записав представник Верховної Ради України. Сьогодні відбулося засідання. Про це будемо говорити трохи пізніше, буде включатися до нас народний депутат. А зараз поговоримо про ситуацію у місті Ізюм. З нами на прямому зв'язку заступник міського голови з гуманітарних питань цього міста. Це Володимир Мацоків. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий вечір. Вечір добрий. Отже, розкажіть нам, будь ласка, по ситуації щодо Ізюму. На жаль, новини невтішні. Генштаб повідомляє, що російські окупанти взяли під контроль Ізюм і утримують понтонні переправи через річку Сіверський Донець. Так, на жаль, я підтверджую ці слова нашого генерального штабу, але мушу при цьому сказати, що бої течаться якраз під Ізюмом, і що важливо, що наші збройні сили, це вже тиждень, коли наші збройні сили стримують ворожі війська під Ізюмом, і бої як точилися в районі сіл Кам'янка, Суха Кам'янка і Топальське, так там і залишаються досить великі сили росіян. І це стримує, безумовно стримує ворожі війська, які націлені на Слов'янськ, на наближення до зони ООС. Ось така Володимир, ситуація.
Так, і звісно, хочеться більше від вас почути про, ну, це дуже важко говорити, але є та людина, яка завела російські війська до Ізюма, так, я процитую слова Максима Стрельника, це начальник управління молоді і спорту Ізюмської міськради. У суботу, 26 березня, почали поступати дані про те, що в Ізюм заходять російські окупанти. Як виявилося, вони не просто зайшли в місто, а їх провів і показав їм незахищену дорогу до Ізюма державний зрадник Анатолій Фомічевський. Це представник політичної партії ОПЗЖ. Правильно? Розкажіть нам. Так, це правильно, це так. Так, цю інформацію надали наша місцева територіальна оборона, які якраз і надали огласки цієї інформації, в свою чергу Максим її оприлюднив вже в соціальних мережах. Це була, наскільки я розумію, що це була частина ворожих військ, які могли пройти через гору Крем'янець і опинитися на території міста. Таким чином, нічого дивного з боку представника ОПЗЖ Анатолія Фомічевського я не вбачаю, оскільки ще з 2014 року він постійно вів антиукраїнську політику, фотографувався в 2014 році з прапором ДНР, і весь час Україна ніколи для нього не була батьківщиною. Чи є інформація, де зараз Анатолій Фомічевський, тому що, ну, розуміємо, що взагалі за колаборацію, так, за державну зраду йому світить, грубо говорячи, великий строк, термін ув'язнення. Так. Це Кримінальний кодекс України, стаття 111 з позначкою 1, і це безумовно так. Я знаю, що Державне бюро розслідувань порушило відповідно кримінальне провадження. Я знаю, що вже почалися відповідні процесуальні дії, і я впевнений в тому, що безумовно винна особа буде притягнута до відповідальності, як говорять, по всій строгості закону, оскільки такі дії просто не можуть бути не піддані найсуворішій карі, яка тільки передбачена нашим кримінальним кодексом. Угу. Я знаю, що порушено провадження і вже йдуть дії, відбуваються з цього приводу. І останнє запитання Анатолій до вас. Ви сказали, де Анатолій Фомічевський? Місті Ізюмі Анатолій Фомічевський. Тобто він залишається, ну я так розумію, продовжує співпрацювати з російськими окупантами. Так, безумовно. Так що це кримінальні дії, які продовжуються і далі. Так, ну будемо мати надію, що цьому дуже скоро настане кінець і винний отримає своє покарання, якого заслуговує. А Володимире, останнє запитання стосовно того, скільки людей лишається у місті, скільки місцевих мешканців, так, і про все ж забезпечення першим необхідним їжею, водою, медикаментами. Ну, якщо брати за нашими підрахунками, враховуємо, то були як організована евакуація, так і не організована, тобто на власному транспорті, ми вважаємо, що ця цифра складає від 15 до 20 тисяч людей, які потребують того, скажімо так, щоб не знаходитись в місті, яке окуповано, де не захищені елементарні людські і громадянські права. Тому цифру ми надаємо таку. Щодо ситуації гуманітарної, то вона, ну, навіть не можу сказати, що вона лишається такою, як була, вона тільки загострюється, скільки час іде, і з 13 числа, з 13 березня немає можливості завозити до міста Ізюм організовано з української сторони гуманітарні грузи і підтримати життєдіяльність наших містян. Тому я знаю, що приймаються заходи з боку і цивільної, і військової адміністрації Харківської області, і з боку відповідного міністерства, але
росіяни не дають можливості, я думаю, що це робиться свідомо, не дають можливості ввести відповідні грузи до нашого міста, які є ці грузи, і вони різноманітні. Але це робиться свідомо, тому щоб, як і це вже було не раз на території України, коли люди є заручниками військових цілей окупанта. Володимире, дуже вам вдячні за включення, за інформацію. Будь ласка, бережіть себе і містян, тримайтеся. Одеса разом з вами, разом і до перемоги. Це був Володимир Мацоків, заступник міського голови з гуманітарних питань міста Ізюм Харківської області. Далі з нами на зв'язку Владислав Криклій, екс-міністр інфраструктури України. Пане Владиславе, добрий вечір. Добрий вечір. Студія. Ми з України, із Києва. Так, рада вас бачити. Вітання з Одеси. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо вже про час після війни. Знаємо, що ми переможемо, безумовно, і треба буде відновлювати інфраструктуру. Міністр відповідно відомства заявив, що після війни нові будинки в Україні будуть проєктуватися з бомбосховищами і укріпленим підземним паркінгом, як це робиться в Ізраїлі. Давайте говорити, з чого треба починати, і, можливо, про фінансування і ціну. Яка ціна питання? Ну, насправді, я почав би з того, що в Ізраїлі будуються будинки не тільки з бомбосховищами. Дивно, що про це не сказали, тому що бомбосховища і у нас у сучасних будинках є. А вони з окремими кімнатами, бомбосховищами у кожній квартирі. Тобто, фактично, це їх такий національний стандарт у кожній квартирі. У новобудовах, там вже там, не знаю, з 10 років, може навіть більше, будуються укріплені стіни, менші вікна. Це спеціальні кімнати, які дозволяють від оцих ракетних пострілів сховатися і зберегтися. І, власне, я думаю, що для прилеглих регіонів, в першу чергу, необхідно буде цей досвід враховувати. Ну, власне, як показала наявна війна, і для столиці це теж не бракуватиме, тому що у нас багато приміщень, багато будинків є неукріпленими. І саме через те, що, ну, наприклад, товща стіни за стандартами – це там понад 20 сантиметрів, а у Ізраїлі за ті кімнати бомбосховища, які ми згадуємо, це там 30 і більше, і 40 сантиметрів, і арматура спеціальна стійка, яка дозволяє витримувати інше навантаження. Це дозволяє зберегти дуже багато життів громадян. Якщо говорити станом на зараз, ми вже маємо коди для України задіяні на приблизно 600 мільярдів доларів. Це як військова, так і цивільна інфраструктура. Нам, очевидно, треба буде план Маршала. План Маршала 2.0, якщо хочемо, можемо так таку пілотну назву назвати. Єдине, що я б дійсно наполягав на тому, що це має бути максимальна залученість не тільки наших підприємств, щоб там не було сумнівів у наших західних і європейських партнерів. Якщо вони фінансують, то маємо погодити стандарти, формат, вимоги, але можуть і приймати участь у будівництві. Владиславе, а що робити з старим фондом, на прикладі так званих хрущовок? Так, знаємо, що в принципі вони вже вичерпали свій термін експлуатації, але по всій країні це, ну, це дуже багато таких будинків залишаються. Ми розуміємо, що вони і залишаться, і люди будуть в них жити. Знаєте, термін життєздатності цих хрущовок, він теж, на жаль, вичерпний і спливає дуже часто, і відповідні служби, наприклад, та ж сама Державна служба з надзвичайних ситуацій надають відповідні оцінки стосовно там аварійного стану будинків, тому тут треба буде провести переоблік. Ну, напевно, що прям всі будинки зруйнувати, демонтувати і будувати там одразу недоцільно, треба розпочати з того, де є пошкоджена інфраструктура, де взагалі там відсутні будинки, можна будувати щось нове. А потім вже можна буде другим етапом, наступним, логічним, це оновлювати, модернізувати наявну інфраструктуру. Я би саме так робив.
І відомо, що можна розраховувати на компенсацію за зруйноване житло, так? Вже можна подавати заявки на порталі і застосунку Дія. Скажіть, будь ласка, як це працюватиме? Який механізм передбачений? Це працюватиме в наступний спосіб. Вже прийнята відповідна постанова уряду, яка дозволяє зафіксувати через додаток Дію шкоду майну. Це насправді в першу чергу роблять не для того, щоб отримати одразу там фінансування, відшкодування, як це було там ковідні виплати, там коронавірусні виплати тощо, а для того, щоб можна було провести облік, тому що, на жаль, бюрократія дуже часто також вбиває не менше, ніж там якісь військові дії, і ну, ми точно не хочемо там розтягнути цей процес подальшого там аналізу, аудиту, прорахунку відшкодувань, щоб подальшому виставляти це до репарації, які сплачуватиме Росія на там роки. Тому чим швидше ми матимемо цей облік і весь цей реєстр пошкоджених об'єктів приватного і публічного форми власності майна, тим швидше ми зможемо розпочати процес цього відновлення. Пане Владиславе, я вам вдячна за включення. Будь ласка, бережіть себе разом і до перемоги. Це був Владислав Криклій, екс-міністр інфраструктури України. Почули стосовно того, по-перше, механізм компенсації за втрачене житло. Вже можна подавати заявки у застосунку Дія. І почули вже про те, як будуть зводитися нові будинки після війни з урахуванням бомбосховищ і укріпленим підземним паркінгом. Далі зв'язуємося з економічним експертом, будемо говорити про ті наслідки, які вже відчувають на собі, наприклад, мешканці Німеччини. А поки подивимося пряму мову, і це буде Олексій Арестович, радник керівника Офісу президента, про ситуацію у Білгороді. Дорогие друзья, с утра очень много разговоров о том, что в Белгороде что-то взрывается, горит, там какая-то паника у них и так далее, и так далее. Ловят Бандеру. Значит, что я хочу вам сказать по поводу Белгорода. Военно-политическое руководство Украины предпринимает все способы приема действий и методы, чтобы обезопасить Украину, нашу территориальную целостность, неприкосновенность. Мир и покой над нашими головами. Мы ведем боевые действия оборонительные на своей территории. А вот за то, что происходит на территории Российской Федерации, несет ответственность руководство Российской Федерации. Видимо, и им нужно разбираться, что же происходит в Белгороде. Может, кто-то покурил не в том месте. Может быть, еще что-то, потому что военные российские саботируют. Да, выполнение приказов, не хотят заходить на украинскую территорию доступными методами. В любом случае, все ответственность за происходящее на территории Российской Федерации несет руководство Российской Федерации. К ним и все вопросы. Так, ось така пряма мова від Олексія Арестовича, радника керівника Офісу президента, щодо ситуації у російському Білгороді. Далі з нами на прямому зв'язку економічний експерт, це Олексій Дорошенко. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір, Одеса. Так, рада вас вітати і давайте поговоримо про ситуацію, зокрема, у Німеччині. Різко зріс попит на олію і борошно через війну в Україні. Про це пише «Європейська правда», у свою чергу повідомляє видання німецьке з посиланням на Федеральне статистичне управління. Отже, згідно з даними, продажі олії за тиждень були вдвічі вищими, ніж у вересні 2021 року. А попит на борошно зріс навіть у тричі. Пане Олексію, як ви прокоментували ці дані? Це вже наслідки, конкретні наслідки війни в Україні, які відчувають на собі у Німеччині, або ж це просто запасливість німців? Поки що це не наслідки, але німці розуміють, що продовольство у світі дорожче. І саме першим, що буде дорожче, це те, що з зернових. Тому, звісно, борошно ми можемо покласти в запаси. Німці або інші країни Європи це можуть зробити. В той же час ми з вами розуміємо, що найважчий удар буде якраз по країнам Африки, то Близькому Сходу, де люди не можуть зробити великі запаси через і нестачу такої кількості борошна або макаронів.
І тим паче в них немає достатньо коштів, оскільки вони живуть від зарплати до зарплати. Але дійсно 2022 року у світі буде повноцінна продовольча криза, можливо, вперше за століття, оскільки ми не бачили її і взагалі забули про те, що таке існує. Ми саме звикли до фінансових криз, економічних криз, криз перевиробництва, до кризи енергетичної. Продовольство завжди вважалося, що воно є дешевим, його вирощують у країнах третього світу, в тому числі в Україні, воно майже нічого не коштує. Наприклад, для порівняння, американці витрачали лише 6% свою заробітку на те, щоб харчуватися. Причому 6% половину витрачали на харчування вдома, а половину поза домом. От зараз всі будуть витрачати суттєво більше. Звісно, ті, хто витрачає, наприклад, 10 або 12% на харчування в місяць, вони фактично не помітять, тому що 30% зростання, вибачте, це додасть невелику суму, наприклад, до витрат щомісяця. А от ті, хто витрачає, як в Україні, 50% того, що заробляє, от дійсно 30% зростання або 40%, це буде дуже, дуже дорого для кожного з них. І тут прийдеться обрати або менше харчуватися, або, вибачте, відмовитися від всього іншого. Угу. Пане Олексію, а чи можемо подивитися, ну, з такого, з позитивного боку вже після війни, так, коли ви сказали, що, в принципі, продукти харчування, вони були дешевими відносно, так? Але через кризу, через голод за, можливо, кілька років Україна буде продавати, так, наприклад, теж зерно за більш високими цінами. Це буде вже цього року. Ми бачили і 2021 рік, коли вартість почала зростати через те, що дійсно важко було іноді поставляти з країни в країну. Деякі країни взагалі відмовлялися від експорту, забороняли його. І тому дійсно продовольство вже почало зростати в ціні. Ми навіть на собі це відчули, коли окремі продукти харчування могли зростати в ціні за місяць на 20%. Або іноді навіть вище. Потім вони все ж таки знижувалися, але це були такі качелі. Зараз ми бачимо, що тренд на зростання продовжується, він не закінчиться цим роком, тому весь світ повинен приготуватися до того, що якщо хочеш харчуватися, плати за це великі кошти, і це дійсно плюс для України, тому що ми будемо заробляти більше. І оскільки ми дійсно можемо і виробляти пшениці, ржі і всього іншого, ми імпортозалежні від м'ясу, але можемо і в це вкладати кошти і виробляти навіть на експорт, як це, наприклад, є з курятиною. Тому дійсно ми можемо стати державою, можливо, вперше, коли супердержава буде базуватися саме на продовольстві. Це не протримується, звісно, наприклад, 10 років, але перші там 2-3-4 роки наш бізнес зможе заробляти, щоб потім вкладати в переробку і в більш все ж таки технологічні види виробництва продовольства. Тому що, наприклад, нам необхідно відмовлятися від вирощування під відкритим небом і вкладати в орошення полей та в теплиці. Наприклад, та ж сама Туреччина має теплиць в 10 разів більше, ніж в Україні. Те ж саме і в Польщі. І тому саме в них продукція є весь сезон, наприклад, як огірки, помідори та інша зелень. Ми ж з вами купуємо це за кордоном і дуже дорого. А якість, вибачте, так собі. Угу. Хоча, здавалося б, ми маємо достатньо земель, аби ті ж самі теплиці розташувати, на них земель, так, але коштів, щоб вкладати в дороге виробництво, ні, тому що, наприклад, необхідно вкласти 1 мільйон євро в те, щоб вирощувати там на 10 сотках. Це дуже дорого, і такі країни могли собі це дозволити, як Нідерланди, як Данія. Зараз я розумію, що це також буде вже повсеместно в Україні, тим паче, коли бізнес отримає репарації від Російської Федерації, почне якраз вкладати їх в бізнес, який буде приносити кошти на ближче декілька років.
На вашу думку, чи можна втримати ціни на товари найпершої необхідності щодо їжі? Так, це ж та сама олія, борошно всередині нашої країни. А якраз борошно відноситися до категорії товарів першої необхідності, олія, якщо за юридично, поки що не відноситься. Де-факто, так, звісно, ми розуміємо. Я думаю, що не можна зараз дійсно стримати це штучно, оскільки тоді буде дефіцит. Зараз ми бачимо, що незважаючи на те, що і собівартість суттєво зросла, і поставки дуже зросли через те, що ти витрачаєш на бензин в два рази більше, ніж раніше. Машини вже, і вибачте, автопарк дуже часто вже або знищений, або його забрали до Збройних сил України. Але в той же час товари на полицях, продукти наших полицях, в наших магазинах фактично не підвищуються в ціні. І це якраз і є соціальна відповідальність бізнесу, який розуміє, що зараз такий час, необхідно просто триматися. Але за деякий час ми з вами побачимо, можливо, за пару місяців, коли активна фаза війни відійде, що вартість в магазинах почне зростати, і от тоді вже держава повинна підтримати або виробника і мережеві магазини, що зараз вже почало відбуватися, коли їх вперше почали саме допомагати, щоб не зростала ціна, а крім того, держава все ж таки буде підтримувати споживачів через різні механізми, в тому числі через соціальний захист, наприклад, як субсидії на продовольство, те, що дійсно почали обговорюватися на початку року через або зниження ставки ПДВ, що дійсно зараз вже відбулося, і це також буде впливати позитивно на вартість, тому що вона буде знижуватися. Зараз ставка ПДВ на продукти 7%. Я декілька років останніх якраз з урядом вів перемовини, щоб ставка була знижена до середньої європейської. Це зараз сталося. Наступний крок – це субсидії громадянам, які в цьому дійсно потребують, щоб вони отримали саме адресні субсидії на продовольство. Це називається, наприклад, як у Штатах, продуктові картки. Ми в ЗАМу вже використали європейський механізм, це зниження оподаткування, а зараз можемо ще додатково розповсюдити цей механізм по американській системі. І дійсно, те, що держава зараз закуповує 10 мільйонів пайків для громадян, це фактично і є так званим продуктовими картками американського зразка. Я вам дуже вдячна за включення, за ваш фаховий коментар. Будь ласка, бережіть себе. Це був економічний експерт Олексій Дорошенко. Далі будемо дивитися пряму мову глави Верховної Ради Руслан Стефанчук. Шановний український народе, сьогодні в стінах парламенту України ми маємо велику честь приймати президентку Європейського парламенту України пані Роберту Мецолу. І не зважаючи на те, що пані Роберта нещодавно була обрана на посаду президента Європейського парламенту, вона є щирим і відданим другом України, українського народу і українського парламенту, за що я особисто їй дуже вдячний. Я хочу поінформувати, що у нас відбулася зустріч пані Роберти Мецоли з керівництвом Верховної Ради. Після цього буде зустріч з лідерами парламентських фракцій і груп. І ми обговорили усі важливі питання, які стосуються співпраці України і Європейського Союзу в частині допомоги України в цій кривавій війні з Російською Федерацією. Головні питання, які були обговорені нами, це питання про продовження санкційної підтримки проти Російської Федерації, питання, пов'язані з підтримкою України в гуманітарній та військовій сферах, а також питання про процедури вступу України до Європейського Союзу. По жодному з цих питань у нас немає жодних суперечок, і тому я ще раз хочу подякувати і Європейському парламенту, і пані президентці Європейського парламенту за повну і всеосяжну підтримку України.
І сьогодні от пані президентка візьме ще участь у засіданні Верховної Ради України, і ми будемо от раді вітати от пані президентку вже усім от залом народних депутатів і сподіваємось на таку ж потужну підтримку Європейського парламенту і інших європейських інституцій щодо України, щодо українського народу в нашому протистоянні несправедливій війні проти нас, Російської Федерації. Більше про засідання, сьогоднішнє засідання Верховної Ради будемо говорити з народним депутатом України. З нами на прямому зв'язку Ярослав Желєзняк. Вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, давайте почнемо саме з виступу президентки Європейського парламенту. Що почули найголовнішого з її уст? Знаємо, що сказала вона і про прийняття України до Європейського Союзу, але наскільки було багато декларативності, скажімо так, чи все ж конкретної позиції? Ну, давайте говорити відверто, що це дуже чудовий крок з боку пані президентки, що вона приїхала під час війни в Київ. Вона прибула в український парламент, який п'ятий раз за вже початок війни збирається в одному та самому приміщенні. Це Грушевського 5. Ніхто нікуди не побіг. Центр міста. Вона не побоялася прийти в зал і, звичайно, зробила чудову промову. Більш політичну. Там, напевно, не буде якихось там технічних деталей, але мені особисто сподобалось те, що вона сказала, що я ніколи не була в Маріуполі, але назва і місто Маріуполь завжди буде в моєму серці і завжди буде з нами. Для мене це дуже важливо, бо, знаєте, я з міста Маріуполі зараз дуже-дуже болісно сприймаю все те, що відбувається і робить російська армія з моїм рідним містом. Сказала про те, що Україна має бути в Європі, що має бути прийнята в Європейський Союз. Всі слова підтримки, які, напевно, ви чули під час брифінгу, їх, в принципі, напевно, можете уявляти, які вони будуть. Вона сказала, я дуже вдячний, і одна з найбільш цікавих промов була за час війни, яку я особисто чув, і добре, що це промова, яка була в центрі міста, знову ж таки, в будівлі українського парламенту. Так, дійсно, щодо Маріуполя немає слів, тільки сльози, коли бачиш, наскільки зруйновано місто, і особливо в порівнянні. Я також не була в Маріуполі, але коли бачиш ці світлини, як було за мирного часу, так, за мирного неба над Україною, і як є зараз після так званих освободітелів, ну, це просто жахливо. Пане Ярославе, давайте... Так, якщо є коментар, ще... Я дуже коротко, дивіться, те, що зараз відбувається з Маріуполем, зрозуміло, я вчора побачив будівлю своєї сестри, багатоповерхівка повністю згоріла. Тому це боляче, але справді Маріуполь був дуже красивим містом, одним із найкращих, до речі, по рівню прозорості. Справді майже повністю відремонтований, але я впевнений, що ми переможемо ворога. Заберемо з нього репарації, заберемо його золотої валютні резерви, і за це гроші відбудуємо, в тому числі місто Маріуполь. Так, будемо сподіватися, ну і взагалі не те, що сподіватися, а безсумнівно в цьому впевнені. Далі, пане Ярославе, давайте обговоримо ті законопроєкти, за які сьогодні було проголосовано. Зокрема, Верховна Рада схвалила закон про націоналізацію майна росіян та колаборантів. Отже, порядок схвалила закон, що визначає порядок націоналізації майна, яке належить громадянам Росії і українцям, які публічно заперечують російсько-українську війну. Розкажіть, будь ласка, більше, як буде на практиці діяти цей закон? На практиці цей закон разом через НАЗК та інструменти РНБО буде визначати, по-перше, юридичних фізичних осіб Російської Федерації, в яких має бути націоналізоване майно. Знову ж таки, наприклад, у нас є якась юридична особа, у неї зараз є метал, який необхідний для того, щоб збудувати, наприклад, нам або їжі, або бронежилети. Ну, звичайно, буде це логічно зробити. Або резидентів, тобто українців, які публічно підтримують зараз війну Російської Федерації. Яскравий приклад, я буду вносити таку пропозицію. Мені здається, перше повністю майно,
яке має бути націоналізоване, це майно пана Ківи, екс-народного депутата. Я вважаю, що цей покидьок та потвора має бути повністю виключена можливість її подорожувати Європою, тому що ми знаємо, що він в Аліканте там живе, у нього дача, і свій Мерседес Майбах навіть туди перегнав на українських номерах. І все майно, якого у нього тут є, має бути теж націоналізовано. Мені здається, це чудовий крок буде от перший, який треба нам зробити. Ну, в цьому розрізі згадується і Медведчук, і нещодавно були світлини його маєтку на Західній Україні. Знаємо, що є й інші. Це торкнеться і цього, так? Ну, звичайно, так. Да. От Медведчук – це теж таке. Я просто його навіть до громадян України не відношу. І інших потвор, які тут перекриваючись якимись там лозунгами, зараз просто працювали на Росію, а от під час війни вже вскрилися як агентура, п'ята колона, мені здається, що... Ну, звичайно, було б краще і націоналізувати їх, ну, якщо там або на зробити вирок, або, можливо, хлопці з тероборони, щось так випадково з ними, щоб зробили б там. Але в будь-якому разі так, поновимо зв'язок. Хочеться ще почути стосовно того закону про винагороду за російську техніку. Він також був сьогодні схвалений Верховною Радою. Верховною Радою, отже, ухвалила закон щодо грошової винагороди за добровільну передану Збройним силам України придатну для застосування бойову техніку держави-агресора. Отже, законопроект схвалили в цілому у 320 голосів, і таким чином депутати хочуть зменшити бойовий потенціал ворога і спонукати російську армію та інші силові структури добровільно передавати Збройним силам України придатну для застосування бойову техніку. І вже з нами знову на зв'язку Ярослав Желізняк. Пане Ярославе, ось саме про цей законопроєкт 7229, він схвалений. Винагорода за російську техніку, ну, суми, компенсація, ну, дуже велика, якщо подивитися. Бойовий літак винищувальний чи штурмової авіації – $1 мільйон. Бойовий гвинтокрил – $500 000. Танк – $100 000. Бойова машина піхоти – $50 000. Корабель – $1 мільйон або $500 000, в залежності від рангу. Ну, дійсно, суттєві компенсації. На вашу думку, про важливість цього законопроекту і як він буде працювати? Ну, дивіться, звичайно, це, мені здається, правильний законопроект. Я вважаю, що нам не буде там шкода віддати $1 мільйон тому українцю, який пригонить нам величезний російський корабль. Ми, звичайно, знаємо, в який напрямок йде російський воєнний корабль, але якщо нам пригонять його в робочому стані, і ми можемо використовувати, щоб інші російські кораблі відправити от в тому напрямку, то буде чудово. Але тут ж є додатково. От, чесно говорячи, ми всі бачимо оці орки, які бродять зараз по нашій землі, вони там намагаються вже тарілки якісь останні забрати. Так от, мені здається, що якраз для росіян, я зараз на російське скажу, солдати російської армії, ви все одно там нічого не получите, якби, крім смерті в Україні. Тому самий класний ваш варіант – приганіть нам свою техніку, получите деньги і підбивайте, от, у вас якраз її много. Нам вона потрібна, щоб вашу армію розбити. А ви хоч чуть-чуть немного заробляєте. Я навіть їди купити не можете. Я вам вдячна за включення, за вашу роботу. Будь ласка, бережіть себе. Це був народний депутат, перший заступник голови податкового комітету Верховної Ради Ярослав Желізняк. Почули деталі сьогоднішнього засідання Верховної Ради і обговорили важливі законопроекти, які були прийняті депутатами. Далі побачимося, і лайв-студія повернеться до вас після випуску новин. Він, до речі, готовий. Більше розкаже моя колега Любов Рибалка. Я вітаю тебе. Добрий вечір. Доброго вечора. Вже за мить поговоримо про найголовніше на цю мить, тож не перемикайтесь.